Біля цих муралів встановлять QR-коди. За ними можна буде перейти на сторінку в інтернеті та прочитати історії персонажів цих стінописів, розповідає засновниця громадської організації «Українці майбутнього» Міла Главацька. Завершуємо текстову таку підтримку, тому що це не лише візуальні образи, за кожним персонажем буде стояти ціла історія. Ми збираємо історії, які медійні. Наприклад, якщо це військовий медик, туди точно буде входити історія про Тайру і інших медиків. Такою була стіна однієї із будівель на вулиці Грушевського, розповідає Міла Главацька. Тут тепер зображений військовий лікар, нацгвардієць-рятувальник, боєць на передовій. 7 волонтерів працювали над цими муралами в межах проєкту «Відважна Україна». Малюють мурали за допомогою спеціальних балончиків з фарбою та трафаретів, каже художниця Аліна Гудкова. Це була командна робота, там малювала художниця спочатку в діджиталі, а потім після цього це розграфлювала програма, і ми можемо так пошарово наносити фарбу. Заноситься в базу даних сам розмір стіни і робиться сам трафарет, щоб він підходив під стіну. Півтора балончика незмиваючої фарби одного кольору витрачають на один мурал, розповідає Аліна Гудкова. Кольори вибирали патріотичних тонів. Фарби йдуть, це більше кольори синій, жовтий, а також ніжні поєднання, щоб краще передати незалежний дух України. В загальному це ж національні кольори, тому саме ці використовуються. Місцева жителька Наталія Тимощук так говорить про новий стінопис. Таке треба більше де робити, тому що дуже багато людей взагалі навіть не задумуються, що в нас в країні йде війна. Просто собі живуть своїм життям і взагалі не звертають на це увагу. І це треба людям хоча б так показувати. Чудово. Дуже корисна річ, побільше таких, взагалі таких арт-проєктів по місту на стінах, щоб трохи ожвавити його. Міла Главацька каже, кошти на малюнки беруть в громадській організації. Один мурал обходиться 5 тисяч гривень. Ці стінописи створювали 3 дні, розповідає Міла Главацька. Не працювали волонтери лише в дощову погоду. У нас така стихійна діяльність, тобто ми тут вичікували, коли перестане йти дощ, щоб ми вибрались на вулицю малювати. Багато йде часу, коли навіть художниця вона приходить ввечері з роботи, домальовує, допрацьовує ескізи нам. Міла Главацька розповіла, у межах проєкту «Відважна Україна» розробили серію муралів. По місту загалом планують створити 12 образів. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.